Усім привіт! Мене звуть Міла. Та сьогодні ми з вами пошиємо дуже зручні піжамні штани. Але це можуть бути не тільки піжамні штани, а й штани для людини, яка хворіє. До своєї викрійці зверху я додаю 5,5 см, а з боків по 8 см. Це у мене викрійка звичайних чоловічих трусів. Тканина в клітиночку, тому вам буде дуже гарно видно, як я її продовжую. З боків черчу прямо, а там, де шаговий шов, тобто внутрішній, я зменшую її на 5 см. Тобто трошки штаніну звужую. Це розкрій трусів, я на них покажу вам, що я роблю з додатковими сантиметрами, які я додаю з боків. На штанах це показати я не можу, тому що не записалися ці кадри. Я підгинаю один раз сантиметр і потім ще підгинаю. Прасую та прошиваю. Тут у мене менше загнуте, тому що це край тканини і воно не сипеться. Потім я нарізаю от таку стрічку велкро довжиною 10 см. Вона у мене 2,5 см шириною, та розташовую 2 штуки на трусах, тут 2 штуки, а на штанах 7 штук по 10 см. Штаніни я вже всі 4 прошила та з одного боку розміщую застібку. Це м'яка частина її, не та, що з гачками, тому що, поясню чому. Це задня частина штаніни. І застібатися штани будуть наперед. Тобто, от з цього боку буде м'ягенька частина пришита застібки, а з цього боку яка з гачками. І м'ягенька буде накладатися на гачки. Якщо воно десь розстебнеться, людина буде крутитися в ліжку, то воно з'їде, і оці гачки не будуть торкатися шкіри, вони тут залишаться, тобто не будуть заважати та робити неприємності. Тому я розміщую м'ягеньку частину з цього боку на відстані 5,5 см. Тут я зробила відступ для резинки для поясу. Знизу штаніни також буде резинка, також зробила відступ. Відступ я роблю просто по ширині резинки, щоб резинка туди пройшла. Роблю стільки, скільки потрібно. Яка у вас резинка буде шириною, я не знаю, робить по своїй резинці. Всі застібки я вже пришила та буду зараз збирати штаніни. Тепер складаємо на лице. Тут у мене зовня сторона, тут внутрішня. Складаємо з відступом, трошки отак зміщуємо тканину, ось десь так. І прокладаємо ось тут строчку. Це виглядає ось так. Бачите? Коли ми так зшили, далі розгортаємо штаніни та підгортаємо ось цей виступ. Дивіться, як це виглядає. Ось воно так. Ми його підгорнули. Та зашиваємо. Ось так цей шов виглядає ззовні та отак всередині. Все закрите, нічого не бахромиться, все чистенько. Далі я вже, дивіться, щоб не витрачати марно час, я сколола, причепила прищіпками штаніни одна до одної. Це шаговий шов. Оцей самий такий довгий буде у нас. І я його буду шити так само, з відступом тканину буду робити отак, а потім закривати зріз. Шаговий вже готов. Де він? Ось так він виглядає в готовому виді. Далі я буду робити пояс. Просто треба мені підгорнути та прошити. Ось така у мене резинка. Вона у мене 1,5 см шириною.
я підгортаю трошки, потім її накладаю та знову підгортаю. Так я дивлюся, скільки мені треба підгорнути тканини, щоб вона там пройшла потім. Пояс я вже зашила, порівняла внизу. Та внизу так само зараз треба підгорнути та пришити. Потім будемо вдівати резинку. Зараз я вже відміряла резинку. Дивіться, оце 40 у мене йде наперед, тому що він шире, щоб живіт не давила, а 35 на спинку. Далі, що я тут написала? Або 31 см на низ. Зараз я буду все вдівати, та резинку отут всередині я швом фіксую. Коли я її вдіну, я вже не буду це знімати, притягнули резинку та на машинці закріпили там з одного та іншого боку резинку. Зараз от такий одягну, я його не буду застягати, от просто отак от зачеплю тут. Ну, розмір у нього такий немаленький, можна його внутрі вставити та подивитися. Це моя нога. Доп-нога я її називаю. Ну, дивіться, як воно гарно одягається, нічого не в обтяжку. Воно вільно там себе почуває. Бачите, як воно гарно. Штаніна ще висить і є місце. Нічого давити не буде. Вийшла на балкон, щоб показати вам, як виглядають штанці, тому що іншого місця такого з гарним світлом у мене нема. Ну, як є, так і покажу. Дивіться, оце штанці, це не фланель, це вовна така тонка. Вони дуже приємні на дотик. Тут вони так як фланелька м'ягенькі, більш такі гладенькі. Тут надставила, тому що саме такої тканини не вистачило. Далі ось такі, теж надставила, волоси тут з двох боків, а позаду вони цільні, там не надставлено. І ось ці, які ми шили з вами на відео. Ну і ще було з двох боків демонстрація подушок та трусів, які теж поїдуть разом зі штанами. Я їх пробризгиваю ароматизатором, щоб вони дуже гарно та приємно пахли ванількою. Мілі майстри, дивіться, от саме так можна пошити собі піжамні штанці або домашні штанці. Просто бокові шви ми зашиваємо. Але раджу вам обов'язково зробити їх широкими, щоб вони були зручними. Після того, як я просунула резинку в пояс, я ще додаю ось таку резинку. Купувала її на метраж. Вона з такими петельками для гудзиків. Я її вставляю з боку спини та пришиваю декілька разів на машинці. Далі пришиваю гудзики. Та тепер можна коригувати пояс, робити його більше та менше. Бажаю вам бути міцними, здоровими, щасливими людьми. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що ви є. Пишаюся кожним з вас. Бережіть себе, до побачення.